У Луцьку розпочалася всеукраїнська акція «16 днів проти насилля». Вона щороку стартує з 25 листопада і має на меті привернути увагу суспільства до проблем насилля в сім'ї, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. У нас називається «Захід, я не боюся сказати». І на даному етапі нашого розвитку нашої держави ми почали говорити про насилля в сім'ї, насилля по відношенню до жінок, по відношенню до дітей, навіть і до чоловіків, адже насилля є, його необхідно запобігати. Для того, щоб запобігати, необхідно інформувати людей, які є для того заходи, щоб не було нещасних випадків. Тому я надіюся, що ми сьогодні попрацюємо досить успішно, завдячуючи вам, велика кількість наших жителів знає це, знає локації і методи, які можна де берегтися від насилля, юридичну допомогу, яку можна отримати, і іншу допомогу, і щоб не було нещасних випадків. Організували захід Волинська облдержадміністрація, Луцька міська рада, Центр зайнятості, а також Національна поліція. Проблема в тому, що постійно ми замовчуємо про цю проблему і ми отримуємо повідомлення не тільки від родичів, а й від сусідів, від директорів шкіл, громад, стосовно того, що в сім'ї скоюється домашнє насильство. Це наше основне завдання – змінити стереотипне мислення в людей і донести, що все не потрібно замовчувати. Потрібно при будь-якій спробі вчинити стосовно людини домашнє насильство, повідомляти про це поліцію, для того, щоб ми вже контролювали, скажімо, цю родину. Як повідомляє начальник сектору протидії домашнього насилля, з нового року відділ поліції має близько 2000 повідомлень стосовно вчинення домашнього насилля, 70% з яких – від жінок.